Усім привіт і стоп, Раймі, що тут в цій грі робить Раймі? Ну ладно, давайте натиснемо на кнопку. Стоп, не натискається. Ладно, Зара. Ну, в принципі, нічого такого страшного Раймі не робив. Ну що ж, він був закоханий в Китю Моркитю. Ну, я би тут поставила... Зараз, покажи, що би я поставила. Я би поставила плюс 10. Ну, давай. Тому що, по-перше, це Раймі. І він дуже добрий. А по-друге, коротше... це нормально, що він був влюблений в Китю Моркитю. Що такого? Зараз якось поставлю. Я зараз просто хочу показати, що, як би я Раймі оцей. Ось. Я би поставила Раймі в рай. А ви? Надіюсь, ви би теж в рай. До речі, якщо вам сподобалося... До речі, поставте лайк на це відео. І хто ще не підписаний, підпишіться на канал. Якщо що, то ви на каналі Котятки Умняшки, щоб ви не забули. Речі, я вам не сказала, ну просто Раймі би не додали в цю гру, тому це просто фотка. Але я би реально, якщо б його додавали в гру, я би була дуже рада. Ну і Китю Моркитю, якщо б додавали. Якщо ви, до речі, якщо не знаєте, хто такі Раймі і Китю Моркитю, то можете подивитися мої нові відео. Ну, а якщо ви вже подивилися там, де, ну там, де є чорний кіт і рожева киця, то Раймі і Китю Моркитю. Раймі чорний, і Китю Моркитю рожева. Так, Раймі хлопець. Вибачте, що я вам про це не казала. Ну, та Раймі хлопець. Та, а не дівчинка. Але є мультик там, де Раймі говорили як на дівчинку. Але насправді це хлопчик. І там Раймі був реально як дівчинка, але насправді Раймі це чорний кіт, і він якби хлопець. Ладно, давайте приступаємо. До речі, я не сказала, але я сьогодні буду просто придивлятися свої картинки гарні. І буду дивитися фото своїх улюбленців домашніх, тому що мені скучно. А треба відео якесь нове зняти. О, поні! О, фотки з понями. А що таке? Не можна. Ну та йде, коли там, надіюсь. Що? Ну нічого, ну мені здається, що нічого, що на моїх відео деяких були відсилки, коротше. Ну я просто не знаю, як про це правильно сказати. Ну коротше, там було схоже, ну там, типу, про Китю Моркитю. Ну коротше, там було схоже на My Little Pony в моїх мультиках. Там, де собачка Делла і Доллі розказувала їй історію, то там спочатку нам сказали, що жили, були дві сестри. І в мультику «My Little Pony» теж казали про двох сестер. Можете навіть передивитися зараз той момент. Давним-давно у чарівній країні Еквестрії жили дві сестри-принцеси. Ну, ви зрозуміли. Ну, коротше, дві сестри. Ну, ладно. Давайте про це не говорити. Ну, це просто... Ну, блін. Я брала просто манекени поні, тому що я не вмію малювати поні гарно, так. Ну, я просто не вмію реально так в точності малювати. Що такого? Не можна брати чи що? Так. Ладно, давайте про це не будемо говорити. І зараз будемо шукати, о, ще поні. А, це Раймі. Єдноріг Раймі. Ну, Раймі, але єдноріг. Але Раймі алікорн. Ну, Раймі алікорн, ну, що такого? Ну, алікорн і алікорн. Ну, просто... А, Раймі насправді хлопець. Надіюсь, ви зрозумієте це хоч колись. А ну... Оу. Сажик, мілашик. Але він помер, так. Якщо ви не знали, я признаюсь. Сажик Мілашик помер, так. Рижик лишився без тата. Але Саж воскресне, коротше, Саж воскресне, але за пару років. Будемо чекати, поки Саж воскресне.
А Буся, ну тільки якщо хтось є старий з мого каналу, який бачив першу серію, і він все ще лишився, ну я так думаю, старі такі, ну не старі, ну просто ті, які ще з 2021 року бачили от мій канал, мою першу серію, то там ви можете побачити. Я вже одне відео робила там, де типу Раймі, ну знаєте, заснула. Їй приснилася та перша серія, коротше, вона є досі на каналі, і, ну, але я її раніше не показувала просто. Там Саша пішов в школу котів. Це була перша серія на каналі. Ну ні, ну ще була серія там, де Буся була, і вона просила всіх по-російськи ставити лайки. Ну, ви подивіться, якщо вам так цікаво. Ладно, давайте на інше відео перейдемо. Знову Сашок Мілашок. Іу папа. Ну, а якщо ви запитаєте про рижика, ну, про кошака, то він воскрес уже. Ну, він перевтілився. Ну, коротше, його душа – це рижик. Так, якщо ви не знали. А кошак – це тато Сажа. А Саша – це тато рижика. Коротше, я заплуталась. Напевно, і ви заплутались, так що вибачте, якщо заплутались. Ладно. О, Бусечка. А я все на неї казала Буся, бабуся. Вона реально старенька. Короче, а тут вон Сашок з Рижиком їли собі. О, кошак. Отак він виглядав колись Рижик. Ну, точніше, це кошак, але він став Рижиком. Ну, коротше, ви поняли. І тому колись був самий непопулярний канал, там, де було тільки одне раніше відео в 2022-му, тобто в 22-му, якщо ну, році, типу. Ну, надіюсь, ви зрозуміли. Просто мені краще казати 2022 або 2024, ну, або 2021, ну, ви поняли. Ну, або 2020, коротше. О, а це мама Рижика. Так, а ви що, думали, що Риж без мами родився? Ні, він спочатку був мами, а ми забрали його до його тата. Ну так, що таке? Так є. Саш, коротше, він тато Рижика. Коротше, є ще така історія колись була. Знаєте, я придумала її. Ну, таке ще є легенда така про Сажа і Рижика. Коротше, а я спочатку розкажу. Ну, насправді, Рижик деколи казав, Рижик казав до Сажа в плані, якби він його брат, а не тато. Ну, просто я раніше вирішила, що він буде як брат. А потім я вирішила, що якщо Рижик не має тата, типу, ви подумайте, що так просто, що Рижик сирота і він приймальний. А це так сумно для дітей, ну просто для дітей таке показувати. Тому я придумала, що тато Рижика – це Сажик. Короче. Ну, і ще є легенда. Так от, про легенду. От, коротше, одного разу Сажику сподобалася одна кішка. Ой, це вже Ліса, я потім розкажу про неї. Короче, от, була легенда колись, що у Рижика була мама, коротше, і вона, коротше, ні, ну, от Саш влюбився в одну кішку, і вони поженилися. Саш поженився на Раймі Ніні, вона так називається. Типу, Раймі і Ніна. Ну, ви поняли, ну, я просто так люблю казати, називати на Раймі, коротше. Оця от кішка, яка зараз я показую картинку її, це жінка Сажа, коротше. І коротше, виявилися у Сажа і діти, коротше, п'ятеро кошенят.
Ну, і у цей кіті. І коротше, одне з 5 кошенят було риже. Ну, там ще одне було риже, але ми забрали одного рижого. І його я назвала рижиком. Ось кінець. Ну, і вони жили довго і щасливо, поки Сашик не помер. Ладно, не думаємо про це. Так от, я вам хотіла показати ще лісу, коротше. Це не моя кіця. Ладно, пропустимо. А це теж не моя кіця. А це не мої кіці, а це знов ліса. Коротше. Ліса лисиця. А це її подруга. Але я сказала, що це її мама. Ладно. Давайте ми не будемо просто дивитися ці фотки. Давайте не будемо просто дивитися. Ми просто перекрутимо. Ладно, усім па-па. Тільки я покажу, що свої перші відео зсажу. Де воно? Чи не грузить? Все був з рижиком, коротше. Все ж не все був з рижиком, та я вам не казала. Ну коротше, він був з бусею. Я може колись зніму відео на інші ігри. Ладно, всім пока.